Пологівщина – це столиця запорізької кераміки. Зараз ви в цьому переконаєтеся. Пологське родовище коалінів та вогнетривких глин простягнулося смугою в 30 кілометрів по ширині 5 кілометрів. Від села Кінські Роздори на сході до Новокарлівки на заході по обидва береги Конки. Розробкою пологського родовища в Пологах займається гірничодобувна компанія «Мінерал». А на основі видобутої сировини працюють хімічний завод «Коагулянт», підприємство «Дніпрокераміка» та художньо-керамічна майстерня «Добра глина». Зараз ми навідаємося і до них. Творче подружжя Нагорних в Пологи приїхало у 80-х по розподілу на абразивний завод в цех художньої кераміки. А коли підприємство закрилося, відкрили власну майстерню «Добра глина». Потрапивши до них на екскурсію, ми були вражені розмахом, а головне – творчою та надихаючою атмосферою. Цікавим є бізнес-підхід. Всі ці майстрині тут не працевлаштовані, вони тут працюють за принципом хабу чи каворкінга. Працюють ще десь на інших роботах, там, вчителями, да? Хто сюди працює? Да, тобто, ну, приходять після роботи, в вільний час, от, ну, що поставляють. Ну, багато людей, я навіть не можу посчитати. І не стараюся, бо ну, такий процес. Хочеш – робиш, не хочеш – не робиш. Напробуй. Ми предоставляємо сильові матеріали, якби, свої ну, побажання, якісь поради. А люди вже прислухаються, роблять. Ми зробили продукцію, збували, прибиль поділили. Тобто ми працюємо по такому договору співпраці. Можна нескінченно перераховувати усі виставки чи ярмарки, де з'являється продукція доброї глини. Це наша вішенка, це візитна карточка Полог. Посуда, серія вішенка. Яку можна зустріти і в кіно, і в театрі, і в виставах, і в багатьох країнах, як сувенір. Все зроблено в Пологах. Ви сидите, дивитесь свої телевізори і не знаєте ніфіга про Запорізький край. Хочете офігеть? Зараз я вам допоможу. Моя весільна подорож з дружиною відбувалася на Криті. Звичайно, ми там досліджували, які сувеніри можна привезти своїм рідним додому. Заходиш таки в крамничку, дивишся Кріт. І виявляється, воно може бути зроблене в Пологах. Саме там живе донька Віктора та Лариси. І через її крамничку сувеніри, виготовлені тут, у пологівській майстерні, опиняються на поличках всього світу. Ми зможемо взяти той ринок свою творчістю, ручним підходом, ну, вкладенням інтелекту от, в свої вироби. Оце, ну, тепло все-таки воно відчувається в вироби, коли вкладаєш, просто зробила його машина. Я знаю, чому в Греції сталася криза, тому зараз я вам викладаю короткий курс економічного занепаду. По-перше, не можна бути ледарем, а Греція наскільки ледача, що навіть сувеніри виробляються в Пологах. І виробляються, я впевнений, в рази краще, ніж вони могли б вироблятися в Греції.